Всім привіт! Це 54-й випуск новин на ДО. Новин українського і не тільки українського IT під час війни. Давно я не рекламував тут свій YouTube-канал UT2. А тим часом там вийшло багато крутих відосів, але зараз скажу про останні два. Це розмова з колишньою міністеркою освіти Анною Новосад про те, як Русня цілеспрямовано нищить українські школи, та які проблеми у міжнародних гуманітарних фондів з роботою в Україні. І це не проблеми з корупцією, як ви, можливо, подумали. А буквально сьогодні вийшла розмова з Іваном Науменко з «Повернись живим», де він займається стратегічними ініціативами, а більш широкому загалу відомий як пан Анонім з «Поплави». Ти зернув би якихось цікавих речей прямо зараз, але рекламний час закінчується, тому переходьте по посиланню в описі після того, як додивитесь новини, і дивіться відоси там. Михайло Федоров та Марина В'язовська потрапили до цьогорічного рейтингу молодих лідерів Time. Це британський Time, і вони зробили рейтинг, який називається Time 100 Next 2022, і там аж три представники України. Власне, Михайло Федоров та Марина В'язовська, вони в категорії інноватори. Якщо хтось не пам'ятає, хто така Марина В'язовська, вона отримала медаль Філдса, друга жінка в історії, тобто вона науковиця. Ну, а Михайло Федоров ви добре знаєте. В примітці, за що саме надали цю позицію в рейтинзі, вказано, що він допоміг людям побачити, як виглядає сучасна Україна, і зараз він перебуває в центрі протидії російській пропаганді. А щодо Марини вказано, що докази В'язовської тісно пов'язані з кодами виправлення помилок, які використовуються в мобільних телефонах, космічних кораблях та інтернеті. І одного дня можуть утворити більш чіткі зв'язки між багатьма формами зв'язку. Можемо пишатися співвітчизниками. Третьою людиною став Олександр Курбаков. Він був в категорії лідери і він міністр інфраструктури. Я так розумію, що це за те, що інфраструктура в Україні не впала під час війни. До речі, а кого журнал Time забув, але варто було б включити в цей список? Напишіть в коментарях. За півроку майже 1 мільярд держкоштів отримали українські компанії, пов'язані з РФ і РБ. Це дослідження аналітиків центру YouControl, і вони аналізували державні закупівлі і дивились бенефіціарів компаній, які вигравали тендери. Там майже 1 мільярд, але насправді трохи менше, там щось 980 мільйонів. І вони там прослідковують динаміку по місяцях. Найбільше це було в березні, потім там падала кількість таких компаній, в червні трохи зросла, а в серпні взагалі жодної компанії з російським слідом не вигравало тендерів. Слід зазначити, що там в чистому вигляді російських компаній немає, це якісь там складні мутки з власністю, коли там холдингові компанії і все таке. З одного боку неприємно, з іншого боку 1 мільярд за півроку. Хто ще декілька років тому міг уявити, що ми настільки слабко будемо пов'язані з російським капіталом? Я б не міг. Не грошима єдиними. Гендиректор Google закликає співробітників зрозуміти скорочення бюджетів на відрядження і бонуси. Там, я так розумію, з'явились якісь записи, інформація з того, з зустрічі CEO Google, це Сундар Пічай, з гуглерами в одну з п'ятниць в нью-йоркському офісі. І там в нього питають, а чого це нам скорочують бонуси, чого це нам скорочують відрядження і все таке. І він там на це відповідає, досить забавно це читати, якщо чесно, тому що він каже, ну не все ж міряться грошима, ми зараз переживаємо дуже серйозну макроекономічну кризу, тому всім треба поставитись з розумінням, можливо затягнуть пояси, подумати про те, а що якщо я найму не 6 людей для виконання цього проєкту, а всього-навсього 4. І все таке. Напишіть в коментарях, ви б повірили таким словам директора Гугла. З іншого боку, чи багато б у вас було варіантів, тому що там зараз і в Фейсбуці мало не скорочені, і взагалі ці великі компанії їх штіває. Але мене не перестає дивувати те, що оці великі техногіганти, вони в складні часи поводять себе як всі. Читаєш про це, і здається, десь я це вже чув. І це дуже схоже на те, як інші компанії себе ведуть в кризу. ГУР
окупанти готують масові кібератаки на об'єкти критичної інфраструктури України та її союзників. Головне управління розвідки повідомило, що будуть масові кібератаки, які базуються на досвіді таких же кібератак на нашу інфраструктуру 15-го і 16-го років. І вони будуть і дедосити, і взламувати, і все таке. І це буде стосуватись не тільки України, а ще й Польщі та країн Балтії – Литви, Латвії та Естонії. Що треба розуміти для контексту, про що завжди зараз кажуть всі політичні журналісти, що ГУР дуже сильно посилив свій вплив впродовж цієї війни. Кирило Буданов, очільник ГУРу, це той самий посадовець, який ще з осені казав, що точно буде повномасштабне вторгнення. Зараз, ну, наскільки ми знаємо, з розподілення бюджету фінансування ГУРа дуже збільшилось. І з одного боку це тому, що вони показують свою ефективність, їхні попередні прогнози збувались. З іншого боку, хочеться сподіватися, що це справді на якійсь інформації базується, а не просто, щоб показувати свою важливість. Ну, знаєте, у спецслужб часто так буває. І раз ми заговорили навколо воєнні теми, я хотів би поговорити про мобілізацію, точніше демобілізацію. Я колись зарікався говорити про петиції до президента в новинах, але тут мені трапилась одна, вона не дуже популярна, але вона мене дуже здивувала, приємно. Там піднімається питання, ми бачили не одну петицію про те, що наведіть порядок з мобілізацією, робіть це більш впорядковано, не беріть айтішників і все таке. Таких петицій мільйон. А тут автор піднімає іншу проблему, проблему демобілізації. Він каже, що у нас в суспільстві наростає певна проблема з тим, що одні люди служать, а інші ні. В першу чергу призивали тих, хто вже мав строкову службу, хто раніше воював, а це, ну, далеко не завжди якісь кар'єрні військові, це інколи звичайні люди. І зараз їх знов призвали, і ще й на фоні цього всього така ситуація, що невідомо на який термін. В кінці лютого дуже часто лунало, що мобілізація на один рік, але і наскільки я знаю, навіть комусь в військових квитках писали, що на один рік, але у цього терміну немає жодних правових підстав. Тобто навіть якщо у когось це вписано, це не значить, що його відпустять через рік. І от зараз ситуація, коли частина служить, невідомо скільки, а частина якби, ну, там, ховається від армії чи не спішить в армію, і теж невідомо, наскільки це, скільки це триватиме. І автор петиції, він пропонує, він каже, що для того, щоб виконувати принцип Конституції справедливість, треба стимулювати ротацію, але щоб вона була обмежена, ну, типу, на рік ідеш, і після цього отримуєш відсрочку від наступної мобілізації на років 5. І що, мовляв, це створить певну прогнозованість, і, ну, якусь передбачуваність і все таке. Мені здається, що проблема, про яку каже автор, вона має місце бути. А що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У ЄС та США пропонують заборонити Касперський. Перше, про що думаєш, читаючи цей заголовок, а невже до сих пір ні? Виявляється, що там не все так однозначно. Про них давно кажуть, що вони невідомо на кого працюють. А я нагадаю, що Євген Касперський, він такий державник в Рашці. І там його спеціалісти завжди дуже співпрацювали з державними органами і все таке. І вони нібито робили світового рівня продукт, але від них досить давно починали відмовлятися. Зокрема, там скількись років тому була історія, що держорганам заборонили купувати Касперського. Але я так розумію, що приватні компанії і підрядники урядові, вони все ще часто користувалися їх продуктами. І зараз мова про те, щоб там це теж заборонити. І, ну, що тут можна сказати, окрім давно пора, я не знаю. На народній криптовалюті компанії Helium поки збагатилися лише самі працівники компанії. Головне з розслідування Forbes. Нас в коментарях часто сварять за те, що ми там про криптовалюти говоримо як про щось серйозне. Ось вам історія скаму. Ідея оцього Хеліума була в чому? Нагадаю, що інколи криптовалюти – це просто криптовалюти, а інколи – це якісь токени, за якими стоїть щось матеріальне. І тут була ідея яка? Що, типу, Internet of Things потрібні мережі, яких мало. І ідея була така, що кожна людина може купити роутер, поставити його в себе, і цей роутер роздаватиме інтернет
певним пристроєм. Певним пристроєм, власники яких будуть платити маленьку копійку за те, щоб їх пристрої були на зв'язку. Ну, що це може бути там, умовно? Влада міста за те, щоб їх світлофор був підключений до інтернету. Ну, не тягнути ж виділену лінію до світлофора. Або власники там собак, які розумний нашийник причепили своєму домашньому улюбленцю. Людям пропонувалось купувати їх роутери, ставити, і за це їм там якісь криптотокени мали нараховуватись. І виявилось, ну, Forbes зробило розслідування, що, по-перше, там якось мало хто цим користується, тому, відповідно, грошей там немає, тому ці токени не сильно щось вартують. А друге, це те, що сама компанія, вона цих токенів, там, дві третини чи три четверті, чи 90% випустила і забрала собі та своїм там першим співробітникам або першим інвесторам. Крім того, там їх викрили у певних схемах, коли там люди декілька цих роутерів ставили, хакали геопозицію і розповідали системі, що вони там в різних кінцях міста. І, коротше кажучи, у них в якийсь момент все було добре з грошима, видно, коли загалом у крипторинку все було добре, а потім вони разом з усіма впали, але не те, щоб там зовсім впали, але впав. І от Forbes робить висновок, що, походу, на цьому заробили тільки засновники. Тим часом засновники випустили нову штуку, яка має працювати в мережах 5G. Будьте обережні. А якщо вам було не дуже зрозуміло, що я щойно розказав, то пройдіть по посиланню в описі і почитайте. Маск на 100 мільярдів доларів багатший Безоса. Свіжий рейтинг. Оновився рейтинг не світовий Forbes, а 400 найбагатших американців. І там Ілон Маск, його статки оцінюються 250 мільярдів, далі Джеф Безос 150, і далі там всі менше. Це була б надто попсова тема, щоб потрапити в ці новини. Але на що я хочу звернути увагу? Мінімальний капітал в цьому списку 400 найбагатших американців впав на 200 мільйонів доларів. Тобто минулого року, щоб потрапити в 400 найбагатших американців, треба було мати капіталу 2,9 мільярди доларів. Зараз 2,7. Це вперше з часів великої рецесії. Тобто за рік таке падіння. І це видно навіть в топі рейтингу, тобто з 10 найбагатших американців наростили свої статки тільки двоє. Це, власне, Ілон Маск і Майкл Блумберг. Решта побіднішала, в тому числі Білл Гейтс. А це значить, з економікою не все, слава Богу. На цьому на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!